Медики 6-ї поліклініки самотужки прибирали воду та виносили меблі після зливи. Аварійна служба прибула лише через півтори години. Сьогодні лікарі рахують збитки. Сьогодні ми маємо, що паркет, звісно, знизу у нас пошкоджений настільки, що линолеум весь зморщений і вода ще проступає з тої сторони нашого приміщення. Столи всі понабухали, столи були абсолютно нові. Ми не знаємо, що нас чекає далі. Пеленальний столик, на якому оглядаються діти до року, так само пошкоджений. І сьогодні вже не працює комп'ютер. Капітальний ремонт з заміною каналізації та оновлення меблів у поліклініці зробили 2 роки тому. Завідувачка відділом педіатричного відділення номер 6 Наталія Чигур розповідає, що коли йдуть сильні дощі, потік води не встигає виходити по трубах і їх просто розриває. Причина, на її думку, у даху, адже він плоский. Трубу вирвало і на діаметр труби просто йшов фонтан і все заливало. Ішла нечиста вода і брудна вода, і ми хочемо, щоб нам хтось допоміг в цій проблемі. Чи труби треба поміняти, чи ліньовку треба поміняти. Ми, враховуючи те, що ми медики, ми вже стаємо сантехніками. Ремонт у медзакладі виконували на замовлення Департаменту охорони здоров'я. Ми звернулися за поясненнями до начальниці міського управління охорони здоров'я Марії Бойко. Проте вона відмовилася коментувати ситуацію, посилаючись на некомпетентність у даному питанні. У прес-службі водоканалу кажуть, що їхньої вини тут немає. Це немає вини водоканалу, в зв'язку з тим, що водоканал перш за все не відповідає за внутрібудинкову мережу і водовідведення. В зв'язку з тим, що інтенсивні опади і вода швидко стікала з даху, і напевно, що мала система лівньовки, яка в них приймає таку велику кількість дощу, вона просто почала на швах протікати. Міський голова Івано-Франківська Руслан Марцінків сьогодні під час оперативної наради звинуватив у неякісному ремонті поліклініки свого першого заступника Миколу Вітенка, представників управління капітального будівництва та водоканалу. Тому, хто підписав технагляд, догану зразу, а можна й звільнити. Мені прізвище того, хто підписав там робот. От даємо вам тиждень часу, щоб там не топило. Не знаю, розбивайте той ремонт, що переробляв цей. От Микола Іванович, ВУКБ і водоканал. Тиждень часу, щоб там зробити роботу, щоб воно не текло. І за свої гроші відновити. Олександра Берчак, Олег Головашкін. Новини на Суспільному. Івано-Франківськ.